Всім привіт! Ми студентки Прикарпатського національного університету факультету іноземних мов спеціальності 014021 «Середня освіта, англійська мова та зарубіжна література». І зараз ми вам розкажемо, чому вам варто обрати саме цю спеціальність у нашому університеті. Прикарпатський університет – твій квиток до світу. Він посів 9-те місце у топ-10 найпопулярніших університетів України. Також четверту позицію у престижному міжнародному рейтингу Vibometrics Ranking of World Universities. Наш університет надає можливість навчатися і за кордоном, оскільки є міжнародна співпраця, обмін студентами. Одним словом, ПНУ – the best! Хочеш стати крутим учителем, який буде запалювати вогник любові до іноземної мови? Та буде круто та доступно пояснювати? Тобі точно на нашу спеціальність! Закінчивши бакалаврський рівень, ти отримаєш професійну кваліфікацію вчителя англійської мови та зарубіжної літератури, а також другої іноземної мови – німецької або французької. Будь активним студентом, отримуй стипендію. Зможеш отримати ще один фах – перекладача, вступивши на магістратуру. Як то кажуть, багато залежить від викладача. А це правда? На нашій спеціальності найкращі викладачі. Вимогливі, розумні, веселі та креативні. В кожну пару вкладають частинку себе. Діляться своїми знаннями, досвідом, уміють підтримати, а також дати цінні поради. У нас проводяться багато заходів, які допоможуть тобі проявити себе. Ти зможеш знайти багато друзів там, однодумців і провести час у дружній атмосфері. Ми збираємося разом і працюємо над різними проєктами. Весело проводимо час, займаємось спортом і насолоджуємося чудовими студентськими роками. А зараз запитаємо студентів нашої спеціальності, чи подобається їм навчання. Чому ти обрала цю спеціальність? Якщо чесно, я завжди знала, що хочу бути вчителькою, тому що в мене є цей особливий connection з дітьми. Я люблю їм пояснювати складні речі простими словами. Мені подобається запалювати вогники в їхніх серцях, бачити ці вогники в їхніх очах. Чи відчуваєш ти підтримку і допомогу з боку викладачів? Так, звичайно. Підтримка є дуже відчутною. Всі викладачі завжди прагнуть допомогти студентам, і до них можна звернутися щодо будь-якого питання. А які предмети ви вважаєте найкориснішими? Я вважаю, що одним із найкориснішими предметами нашої спеціальності є, по-перше, це методика, тому що ми, як майбутні вчителі, мусимо знати майже всі методи, як викладати для дітей. Другий – це навчання практика, яка є на першому курсі. Ми її вивчаємо для того, щоб покращити свою мову настільки можливо. І також друга іноземна мова, тому що у наших дипломах буде написано, що ми викладачі не тільки англійської мови, а й другої іноземної. Вважаєш ти практику в школі важливою частиною навчання? Так, звичайно, оскільки я вважаю, що потрібно не лише вивчати теорію, а й застосовувати всі свої знання. Тому практика в школі є величезним плюсом цієї спеціальності. Чому б ти порекомендувала цю спеціальність іншим? Вивчення іноземних мов – це інвестиція у майбутнє. Зарплата у євро чи у доларах, віддалена робота, а також робота, яка потребує всього лише 4 або 5 годин на день – це можливості тих людей, які добре володіють іноземною мовою. Факультет іноземних мов у Прикарпатському – це твій ключ до кращого майбутнього!